Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з останніми новинами. В студії Олег Ендріксон. Коротко про головні теми випуску. Статистика коронавірусу. Один перебуває в стані середньої важкості, без негативної динаміки, три в задовільному стані. Лікування 4 хворих на COVID-19 фінансує міський бюджет. Захист і профілактика. Сьогодні не час ділити. Хто Дніпропетровський, хто Криворозький, хто Київський і так далі. Необхідно допомагати всім. Центри лабораторних досліджень та дитячі заклади отримали захисні засоби від благодійного фонду. Стоп-контроль. А откуда ви їдете? А в какой цели вы интересуетесь? За кордоном були чи ні? Ні. Як себе відчуваєте? Отлично. На самих постах при в'їзді в місто на цілодобовому чергуванні медики, поліція та оперативні служби. Криворізька сім'я з 3 людей та один мешканець Нікополя. Така кількість хворих з діагнозом коронавірусна інфекція зараз перебувають в місцевій інфекційній лікарні. Про це повідомляє управління охорони здоров'я. Лікування проводиться коштом міста. Станом на 31 березня в інфекційній лікарні міста Криворогу на стаціонарному лікуванні перебуває 4 пацієнти, яким вже підтверджено діагноз COVID-19, і 2 пацієнта, яким цей діагноз не підтверджено. Швидкі тести, які були зроблені в інфекційній лікарні, вони негативні, і матеріал направлено в лабораторію більш високого рівня для підтвердження або виключення цього діагнозу. Таким чином, 4 пацієнти, які перебувають вже з підтвердженим діагнозом, один перебуває в стані середньої важкості, без негативної динаміки, три в задовільному стані. Вони отримують лікування виключно за рахунок коштів міського бюджету. Центр лабораторних досліджень сьогодні отримав засоби індивідуального захисту для профілактики зараження коронавірусом. Ці засоби індивідуального захисту вкрай важливі для Центру лабораторних досліджень. Вони потрібні в першу чергу інфекційним бригадам, які постійно знаходяться на передовій. Проведя там свою роботу, виконав очаги, зібрав інформацію контактних, заказав заключительну дезінфекцію в цьому очагі, яку виконують вже у нас ще одне, називається дезінфекційне відділення, вони виконують її. І далі спеціалісти працюють з контактними для того, щоб не було розпространення дальнішого, виявляємо, ізолюємо їх. Така допомога від фонду «Українська перспектива». Його волонтери першими відгукнулись на потреби лікарів. До відділу лабораторних досліджень були передані 500 ізоляційних халатів, 40 захисних костюмів, а ще захисні окуляри та шоломи. Ще раніше фонд «Українська перспектива» передав цьому медичному закладу мікроавтобус. Лабораторний центр – це дніпропетровська структура, але сьогодні не час ділити, хто Дніпропетровський, хто Криворозький, хто Київський і так далі. Необхідно допомагати всім. Сьогодні наш фонд «Українська перспектива» поставив для дезінфіціруючих і інфекційних бригад лабораторного центру спеціальні маски, спеціальні комбінезони, спеціальні захисні халати. Слава Богу, продовжуємо роботу. Інфекційні бригади лабораторії не тільки обробляють приміщення для хворих, а й працюють з тими, хто знаходиться на самоізоляції. Представники лабораторії також чергують на блокпостах при в'їзді до міста. Ігор Кононенко, Іван Баранов. Цей день. На тлі ажіотажного попиту в Україні дорожчають продукти харчування. З початку березня зросли ціни на гречану крупу, рис, цукор. Майже удвічі у деяких торгувальних мережах здорожчали овочі – капуста, картопля, морква та цибуля. Мер міста Юрій Вілко звернувся до Антимонопольного комітету України, аби цей орган вплинув на підприємців, що завищують ціни. Міський голова зазначив, у цей складний для людей час, в умовах загрози поширення вірусної інфекції, власники продовольчих супермаркетів та магазинів не повинні спекулювати на ситуації та підвищувати ціни на соціально значущі товари. В листі до АМКУ прохання вплинути на порушників антимонопольного законодавства. Після проведення реформ міська влада не має на ціноутворення жодних важелів впливу. Здійснення щоденного моніторингу цін на основні продукти харчування свідчить, що на деякі харчові продукти ціни зростають синхронно в різних торговельних мережах, що може вказувати на антиконкурентну поведінку операторів ринку. Ураховуючи складну епідемічну ситуацію, введення карантинних заходів з метою недопущення спекулятивного підвищення цін, просимо зобов'язати операторів ринку як оптових, так і роздрібної мережі не допускати підвищення цін. У разі встановлення порушень законодавства вживати заходів щодо їх усунення. –
На всіх в'їздах до Кривого Рогу працюють пересувні блокпости. На пропускних пунктах цілодобово чергують правоохоронці, медики, нацгвардійці і рятувальники. За роботою на одному з таких блокпостів на Дніпропетровському шосе спостерігала наша знімальна група. Температурний режим. Розверніть ручку, будь ласка. А куди ви їдете? А в якій цілі ви інтересуєтесь? За кордоном були чи ні? Ні. Як себе відпочиваєте? Дуже добре. Ось такі стандартні питання до кожного водія та пасажирів автівки. Потім обов'язковий температурний скринінг. Якщо все в порядку, щасливої дороги. В іншому випадку – все за інструкцією. Якщо є підвищена температура, буває натоплено і люди розжарені, ми їх просимо, щоб вони проїхали, переміряємо. Якщо все добре, ми відпускаємо. Якщо не добре, ми обов'язково їх скеровуємо, щоб вони їхали на самоізоляцію і попередили сімейного лікаря. Вся операція займає до 5 хвилин. Всі водії розуміють, такі заходи просто необхідні. Не хвилюєте, що вас зупинили? Такі перевірки потрібні? Звісно, потрібні. Чому, як ви вважаєте? То, що таке, що в країні робиться. Вас не бентежить такі міри, що затримали трохи вас? Ні, не бентежить. Якщо людина думаючий, розумний, він пойме, що у нього температура, йому предложать допомогу, зорієнтують його, тому що люди ж не знають, як вони себе чувствують. Разом з медиками на блокпостах чергують правоохоронці та військові. Цікавимось, чи люди не за кордону приїхали. Питаємо, чи проводився медогляд у людей. Чи знаходяться вони, знаходились на обсервації. За цей час інциденти були якісь? Ні, слава Богу, не було. Готові тут і до нестандартних ситуацій, якщо раптом водії поводитимуться украй агресивно. Ми маємо право застосовувати засоби фізичного впливу, спеціальні засоби, вогнепальну зброю. Якщо людина буде порушувати громадський порядок, якщо вона буде не згодна з рішенням поліції, ми будемо допомагати також. Тиждень тому таких постів на всіх в'їздах-виїздах з Кривого Рогу було 2. Після переговорів мера міста з МВС відкрили ще 5. Тепер контроль є на всіх напрямках. Чергування на блокпостах цілодобове. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб. Цей день. Тисячі українців у ці дні не втрачають надії дістатися додому. Заробітчани, передусім з Польщі, чекають нагоди, аби врешті повернутися до своїх родин. Тим часом в МЗС радять тим, хто має можливість тимчасово залишитися в інших країнах, не рватися додому, аби уникнути зараження. Як повідомляють в Міністерстві закордонних справ, нині повернення на батьківщину у різних точках планети чекають понад 11 тисяч українців. Тим часом в МЗС закликають цих громадян зважити ризики, перш ніж вирушати додому. Хочу закликати тих громадян України, які мають засоби для проживання, існування в тій країні, де вони зараз знаходяться, залишатися в цій країні. Чому? Тому що подорож – це наражання себе на небезпеку. Ви не можете здійснити довготривалий переїзд, не торкаючись поверхонь, не спілкуючись з людьми, і ви ніколи не знаєте, де у вас буде ризик зараження. Серед тих, хто вирішив пережити пандемію в іншій країні, немало криворіжців. Денис Чернявський зараз у Чехії. Каже, намагався, як і більшість, повернутися в Україну. Утім, потрапити на омріяний літак чи поїзд на батьківщину було непросто. Посольство українське розсилало нам письма о том, що перед тим, як їхати, взвесьте все за і проти, і не підвергайте опасності своє окруження. І прямо просили, є у мене і ці письма, які приходили, прямо просили, що якщо у вас є можливість залишитися, то краще не повертайтесь на Україну. Зваживши усі за і проти, Денис вирішив залишитися. До цього закликала і влада країни, що тимчасово дала притулок багатьом нашим землякам. Коли чеські власті об'явили, що ті, хто на момент об'явлення чрезвичайної ситуації, а це 12 марта, можуть спокійно знаходитися тут далі, не боясь якихось санкцій за просрочені візи або за просрочений безвізовий режим, то я окончательно прийняв рішення тут залишитися, щоб не підвергати опасності по приїзду своїх друзей, родних, близьких і взагалі окружаючих людей, живучих в моєму домі. Так как достаточно много случаев людей, приехавших из Европы,
ненадлежащим образом досматривали в аэропорту, да и люди сами не соблюдали ни карантин 14-дневный, и впоследствии сейчас поназаражали достаточно людей в разных областях України. За сприяння дипломатичних установ на сьогодні додому вже повернулося майже 145 тисяч українців. Урядовою постановою їх зобов'язано проходити двотижневу обсервацію. Ірина Зінченко, Олег Ендерксон. Цей день. Півтори тисячі масок і захисних рукавичок для школи-інтернату номер 9 і двох дитячих реабілітаційних центрів. Сьогодні фонд «Українська перспектива» передав індивідуальні засоби захисту міським дитячим установам. Далі докладніше. Карантин карантином, та вихованці 9-ї школи-інтернату продовжують навчання, хай в дещо незвичному онлайн-форматі. Допомагають у цьому 64 педагоги і працівники установи. Для того, щоб в умовах обмеженого простору, зараз як діти перебувають, діти відчували себе захищено і не нудьгували. Нещодавно нам департамент освіти і науки надав тренажери, велосипедні тренажери, арбітрек і таку дуже чудову іграшку, я її манежем називаю, дуже чудову іграшку, це дитячий лабіринт. Школа-інтернат з самого початку була готова до роботи в умовах карантину, розповідає керівництво закладу. В наявності всі захисні засоби, призначені для учнів. Тепер додатковий запас міцності з'явився і в співробітників. Вони добираються на роботу, хто пішки, бо мешкає тут десь поруч, хто за допомогою громадського транспорту, хто своїм транспортом, але вони кожного часу наражаються на певну небезпеку. Щоб забезпечити от саме ці умови для дітей, щоб вони відчували себе захищено в умовах карантину, тому ми звернулися за допомогою до «Української перспективи». 1500 захисних масок і спеціальні рукавички. У вівторок фонд «Українська перспектива» допоміг усім необхідним в умовах карантину школі-інтернату номер 9 і двом дитячим реабілітаційним центрам. Понятно, что, к сожалению, эти учебные заведения не могут уйти на карантин, как обычные школы. И огромное спасибо сегодня педагогам и преподавателям за то, что они остаются с детьми и не прерывают этот процесс. Мы сделали сегодня небольшой запас средств защиты и в дальнейшем будем продолжать эту работу. З 25 березня фонд «Українська перспектива» закупив вже більше 100 тисяч масок і 54 тисячі пар рукавичок. 16 тисяч таких наборів вже у пенсіонерів, решта – в медиків, транспортників, правоохоронців і комунальників Кривого Рогу. Олег Ендерксон, Вадим Діденко. Цей день. Цей день триває, далі будуть такі теми. Чисті машини на лінії. З новими пульверизаторами тричі на добу дезінфікують криворізькі трамваї. Карантин – не канікули. Станом на сьогоднішній день у нас вже 4,5 тисячі користувачів. У Кривому Розі запрацював освітній портал для дистанційного навчання. Ні депресії. Це ставить список із там 100 речей, які мене радують. Як зберегти психічне здоров'я у чотирьох стінах і не розгубити позитив – про це в нашій оптимістичній рубриці. На швидкісному трамваї в умовах карантину продовжується щоденна дезінфекція. Друге депо підприємства отримало два нові оприскувачі-пульверизатори. Працівники підприємства миють, дезінфікують та приводять до ладу вагони в середньому тричі на день. Подробиці в сюжеті. Для чистки вагона приобрели пульверизатор і з допомогою рошення ми проводимо якісне очищення вагона. Саме так працюють нові оприскувачі. На підприємстві швидкісний трамвай, таких 4, по 2 на кожне депо. Чим вони хороші? Вони працюють на акумуляторних батареях. Це намного ускорює процес рошення, дезінфекції, проведення вагонів. Окрім дезінфекції пульверизаторами, обов'язкове прибирання, протирання поручнів та сидінь. Ежедневно производится дезінфекція вагонів, це производится 2 рази в день. Вот плюс дополнительно производится третий раз, это когда вагоны заезжают с линии на определенные регламентные работы, ну, потому что это предусмотрено так технической эксплуатацией вагона. Вот, или если вагоны заезжают раньше с линии, производится третья дезинфекция. Таку санобробку щодня проходять 50 вагонів швидкісного трамваю. Олександр Карамушка, Костянтин Сологуб. Цей день.
Опалювальний сезон для криворіжців продовжено ще на 2 тижні. Таке рішення прийнято мером міста, попри те, що середньодобова температура в березні 8 днів перевищувала 8 градусів. А за законом опалення припиняється вже після 3 таких днів. За прогнозами, вночі ще може триматися мінус. Вимкнемо опалення, будинки дуже швидко охолонуть, що в свою чергу призведе до нової хвилі захворювань на ГРВІ, що вкрай небезпечно зараз. Багато людей, які відповідально підходять до карантину, знаходяться вдома. Спасибі їм за це, але стане у квартирах холодно, можуть хворіти або просто почнуть виходити на вулицю. Щоб не допустити загострення ситуації з вірусною інфекцією та захистити мешканців, я прийняв рішення продовжити опалювальний сезон до 15 квітня. Юрій Вілкул повідомив, що Кривий Ріг – перше місто в Україні, яке вже почало готуватися до нового опалювального сезону. Розпорядженням мера створений штаб з підготовки до осінньо-зимового періоду. Акціонерне товариство «Криворіжгаз» допомагає лікарням Кривого Рогу та Криворізького району засобами індивідуального захисту. На початку тижня медики отримали від компанії 700 захисних комбінезонів, 5500 респіраторів, а також медичні рукавички, шапочки та бахіли. Сьогодні представники компанії побували в Криворізькій центральній районній лікарні, що в селі Новомайське. 1000 медичних рукавичок, 100 антисептиків та 500 респіраторів. Необхідними санітарними засобами у час карантину сьогодні забезпечена Криворізька районна лікарня. Таку допомогу надало акціонерне товариство «Криворіжгаз». Ми дуже вдячні за те, що у нас є засоби захисту, такі як маски, рукавички і антисептик. Тому що без цього медичні працівники просто не захищені. Вони будуть розподілені між первинним рівнем надання допомоги, тобто між сімейними лікарями, і між вторинним рівнем – це лікарі, які знаходяться в стаціонарі. Предмети індивідуального захисту, на думку лікарів, на сьогодні на вагу золота, адже це основа, що зробить працю медиків безпечнішою. І тут справа не тільки в потенційній загрозі коронавірусу. Медичні працівники завжди знаходяться в епіцентрі всяких техногенних, екологічних ситуацій, які виникають в країні і взагалі в нашому районі. Тому сьогодні те, що ми отримали, дозволить нам, нашим лікарям, нашим медичним працівникам відчувати себе захищеними і безпечними. Компанія «Криворіжгаз» придбала засоби захисту для лікарів Кривого Рогу та Криворізького району на суму майже 600 тисяч гривень. Окрім цього, підприємство допомагає Криворізькій районній лікарні в доставці медиків на робочі місця. Адже установа знаходиться за містом, і з введенням карантинних заходів добратися до роботи лікарям стало вкрай важко. Олександр Карамушка, Роман Кравченко. Цей день. Порушення правил карантину було. У поліції в цьому упевнені. Такий коментар надав полк патрульної поліції щодо випадку, який стався на минулому тижні. Нагадаємо, на ветеринарну клініку на 173-му кварталі патрульні склали протокол за фактом порушення карантинного режиму. Думка власника клініки та юристів – заклад нічого не порушив, адже у той день заборона вже була скасована. Крапку в спірній ситуації поставить жовтневий суд. 25 березня під час патрулювання в Покровському районі поліцейські виявили зоомагазин «Клініка Доктор Дох», власник якої здійснював підприємницьку діяльність, чим порушив 2 та 3 пункти постанови Кабінету міністрів України номер 211. Інспектори склали протокол за порушення умов карантину, матеріали передано до суду. На період тривалого карантину Криворізький департамент освіти спільно з інноваційно-методичним центром запровадив роботу освітнього порталу для дистанційного навчання школярів. Його функціонування забезпечують кращі вчителі міста. Вони подбали про планування програмного матеріалу, розкриття тем з основних предметів для усіх класів. Включили у дистанційну освіту і підготовку до ЗНО. За кілька днів на порталі вже зареєструвалось більше 4000 користувачів. Як не пустити навчальну програму під укіс та зайняти вихованців на карантині? Кожен навчальний заклад у місті до вирішення цих проблем підходить з власним планом роботи. Вчителі, вибравши спосіб комунікації, передають завдання учням, урізноманітнюють подачу матеріалу інформацією з мережі інтернет, контролюють успішність.
Проте такий спосіб підготовки уроків потребує набагато більше ресурсів і часу. Педагоги перевантажені. Універсальним виходом став освітній портал, запроваджений міським департаментом освіти та методистами. У нас є центр хмарних технологій на базі 109-ї школи. І цей центр хмарних технологій нам виділив місце для створення такого сайту, на якому ми будемо розміщувати і вже розміщуємо ці матеріали. Платформа наповнюється, є відповідальні особи. За кожен предмет і за кожен клас у нас відповідає певний заклад освіти. Більше 70 шкіл вже працюють з цією дистанційною платформою. До наповнення сайту плануванням, необхідним навчальним матеріалом, тестами залучені кращі вчителі. Їх у місті вистачає. Ми охопили тільки певну частину, а тепер ми пропонуємо їм долучайтеся і працюйте далі. Тому що це досить складна робота, щоб наповнити навіть один отакий урок. Ви бачите, з чого він складається, тому один вчитель не може цього робити. Статистика відвідувань освітнього порталу довела його необхідність. Портал працює всього декілька днів. От станом на сьогоднішній день у нас уже 4,5 тисячі користувачів, які працюють сьогодні на порталі. Не відбувається таким чином перевантаження учнів, але в той же час відбувається освоєння навчального матеріалу. Портал буде розвиватися, ми запроваджуємо вебінари на порталі для педагогів. Освітяни, звісно, хвилюються за результат. З яким рівнем засвоєння матеріалу після дистанційки повернуться вихованці за парти? Методист зазначає, ніхто не готовий до випробувань, які звалились на українців і весь світ. Та вони стануть неоціненним досвідом насамперед для учнів. Їм доведеться стати самостійними і відповідальними, навчитись планувати свій день так, щоб в ньому було достатньо часу для навчання. Це дуже велика відповідальність для батьків, щоб дитина мала гарні знання, і вона в цьому дуже зацікавлені всі батьки. Але відповідальність треба покладати на дітей з самого раннього віку. Якщо ми це будемо робити, ми будемо жити в чудовій країні. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Вадим Діденко. Цей день. Випробування наодинці з собою і рідними. Тривала домашня самоізоляція – неабиякий виклик психологічному стану. Як не впустити у гості депресію та налаштувати себе на «все буде добре»? Сьогодні у рубриці «Обережно позитив». Думки матеріальні. Як часто ми казали собі «хочу, але де взяти час?» Вимушений карантин здійснив заповітну мрію. Боюсь відкривати шафу, тому що вже дуже багато речей викинули. Боюсь, що коли закінчиться карантин, не буде ще вдягнути. А так ми граємо з дитиною з різні рольові ігри. Або це лікар, перукар, принцеса, дивимося мультфільми. Можемо грати настільні ігри – це Джанго, Уно. Пазли складаємо. У психології доведено, в складних ситуаціях рятують прості речі. Рятівним кругом може стати найменша дрібниця, що підіймає вам настрій. Солодкі палички родом з дитинства, знайомі з юності пісні чи давно забуте за роботою хобі. Мені чоловік подарував гітару, я зараз намагаюся навчитися на ній грати. Тому увесь під'їзд чує про те, що я навчаюся грати на гітарі. Чоловік з паперу складає фігурки танків. Додатковий час – можливість і запланувати щось на майбутнє. Завтра обов'язково настане і після сьогоднішньої пандемії. Одно з актуальних для тем для міняємого молодого чоловіка – це travel-шоу. Коли їх смотриш, вони дуже вдохновляють. Смотримо зараз одних ребят, які розказують всі нюанси, що можна вести з собою, що не можна, як себе краще вести, що краще взяти, де посмотреть, де орендувати. Смотрим, планируем летом посетить Черногорию, если это будет, конечно, еще возможно. И, в принципе, очень сильно вдохновила Португалия на будущее время. З буденного ж зараження, ізоляція, статистика летальних випадків, карантинні заходи, інформаційна стрічка нині далека від позитиву. Нині корона, що раніше асоціювалась виключно з красою королівством, сьогодні увійшла до топ-слів з негативним забарвленням. Весь світ занурився у повідомлення про пандемію і навколо неї. Чи можна виринути і як не потонути? Це ставить список із там 100 вещей, які мене радують. Да, вот прям это может быть глобальные какие-то вещи, могут быть, ну, какие-то незначительные, там, допустим, прикосновение шёлка, да, к коже, там или горячий чай. И включить туда даже вот если вы живёте, да, вот с семьёй, то есть включить туда и какие-то действия совместные, но те, которые вас радуют. Ще одна найпростіша порада – частіше посміхайтеся, навіть собі у дзеркало. Кумедно, але це працює. І навіть якщо відстань між друзями і близькими людьми збільшилася, є вихід повернутися туди, де було і буде добре. Дитячі історії смішні, розкажи.
Яна Чоботаренко, Іван Баранов. Цей день. І сподіванням, що все таки буде добре, я прощаюся з вами до завтра. У студії був Олег Ендріксон. Бережіть себе.